Від стресу він втратив половину своєї ваги. Володимира Мантурова контузила під час потрапляння снаряду у квартиру у Світлодарську. Аби відновити житло, з дружиною залізли у борги. Тепер навіть на ліках економлять. Як вдається виживати, дивіться у сюжеті. Тут знаходиться Новолуганська, от тут рядом Дебальцево, от це і називається Світлодарська дуга. В одній з найвищих будівель Світлодарська живе подружжя Мантурових. До війни ці квартири цінували за гарний краєвид з вікна. Тепер же, що вище, то страшніше. Коли особливо стріляють, ти думаєш, як завалиться ця махіна 14-етажна, і не знаєш, куди тікати. Марія та Володимир з жахом згадують, як снаряд пробив стіну і розірвався на кухні. Я от сюди дійшов, і тут розірвався снаряд, і мене вибросило от сюди, в цю дверь. Без вікон і дверей жили 9 місяців. Одіялами та коврами закривав вікна, щоб не дуло, щоб не занятало туди. Квартиру пенсіонери ремонтували 3 роки. Робили все власноруч, а гроші на будівельні матеріали взяли в борг. Получили, зекономили, віддали, получили, зекономили, віддали. Під час вибуху Володимира контузило. Тепер його мучать сильні болі в голові. Все время на таблетках, тому що болі сумасшедші. Через стреси і хвороби він схуд майже наполовину. Після 120 66 кілограм залишилось. А кілька місяців тому став втрачати зір. Сосуди на сітчатці теж спазмуються. І в зв'язку з цим може з'являтися затуманювання зрення. У лікарні отримує перелік необхідних ліків, але грошей на них немає. Якщо купувати все, що положено, то одної пенсії не вистачить на лікарство. На межі виживання у Світлодарську опинилося тисячі мирних жителів. Багатьох рятує гуманітарна допомога. Благодаря тому, що Ринат Ахметов нам дає допомогу, то 100% гарантія виживання. Большое спасибо, що о нас беспокоїться. У Світлодарську продуктові набори отримує більше як 2000 людей. За 4 роки фонд Ріната Ахметова видав мирним жителям Донбасу понад 12 мільйонів наборів виживання. Спасибо Ахметову, дай йому Бог здоров'я, що він нас підтримує, стариків, пенсіонерів. Добрий чоловік, він розуміє людей. Прогулянку містом Володимир і Марія можуть дозволити собі тільки вдень. Чуть починає темніти, вже мало людей ходить, то люди вже напугані, в страхі живуть постійно. А вдруг зараз упаде. А так хочеться просто тішитися мирною осінню на рідних вулицях. Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля для телеканалу Донбас.